Попри те, що Рівненська область за кількістю онкохворих нині знаходиться у десятці благополучних регіонів, до 2020 року, за прогнозами лікарів, їхнє число зросте на чверть. Найчастіше у жителів області діагностують рак шкіри, молочної залози, прямої кишки та шлунку. Ситуація з онкологічними захворюваннями, на жаль, не має перспектив до покращення, тому що це загальносвітова тенденція, захворювання зросте. І в нашій області також росте. Не впадати у паніку, а підвищувати санітарну грамотність, радять лікарі. Тобто людина, яка відчула зміни у самопочутті, повинна одразу звертатися до медиків. Тоді рак можна буде діагностувати на ранній стадії і успішно подолати. За рік в обласному онкологічному центрі проводять понад 5 тисяч операцій. Найбільше тут гордяться двома сучасними апаратами лінійного прискорення. Лікар задає контури тіла, задає пухлину, для того, щоб ми могли дати опромінити злоякісне утворення і захистити критичні органи. За статистикою, понад 60% онкохворих завдяки вчасно наданій допомозі живуть із цією недугою понад 5 років. І майже 30% понад 10 років. Особливо складні випадки стають предметом обговорення на консиліумі лікарів, а завдяки телевізійному центру не лише місцевих. Цей центр дозволяє отримати консультації в онлайн-режимі при певних складних для діагностики чи для лікування хворих, консультувати документи, а також проводити відеоконференції з лікарями інших клінік, навіть інших держав. Обласний онкологічний центр – один із найпотужніших в Україні. Тут надають допомогу не лише жителям області. Чверть його пацієнтів приїздять з інших регіонів. Людмила Васюха, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».